Такого не чекав ніхто. Ти хочеш мене добити? Давай, доб'ємо його. Вперше. У виборі на осліп тренери змінюють хід подій. Платинові більше не влаштовують спільних облав на сильні голоси. Кожен преслідує свої цілі. Кожен обернувся на хижака. Не говори со мной вообще. Що затаївся, вичікуючи на здобич. Таке ощущення, що мені назло. Вони підуть на все, аби пустити конкурента хибним шляхом. Жми. Почему ты давиш на мене? І відвоювати той єдиний голос. Це, мабуть, найкрасивіший тембр, який я поки що чув. Голос переможця. Ти крута, ти крута. Цього вечора. Вона стала відомою у 7 років. Ви пілі маленька-маленька дівчинка. Та чи вдасться колишній зірці повернутися з забуття? Офігеть! Боже мой! По чию душу явилася спадкова чаклунка з магічним голосом? Опасно для жизни уже. Навіщо прийшла на шоу королева краси Христина Азарова? Це що у нас за концерт такий? Я б не хотіла говорити о родственних зв'язках. А також дізнайтесь, який кумир Святослава Вакарчука. Ладно, серйозно? Клас! Візьме участь у шоу. Я фанат вашої групи. Відкрий світ. Безмежних можливостей. Это случилось! Наконец-то! Тут и зараз. Продолжаем. Тишина в студии. Світ безмежних можливостей. Це голос країни. Вибір на осліп перетнув екватор. Сьогодні, як і завжди, наші тренери воссідатимуть в своїх кріслах у пошуках тих, хто наче сирени зачарують їх своїм співом. Наразі у команді Потапа найбільша кількість учасників – 9. Я даюсь музики повністю. Звісно, люди це чувствують. Іван Дорн вже зібрав рівно половину команди. Я вибрав, значить, не понравилось. По 6 учасників у своїх командах мають Тіна Кароль. Я шукаю тембр. Та Святослав Вакарчук. Я шукав свою ноту. І коли не знаходив, то повертався. Ми починаємо! Тіна, Святослав, Потап, Іван. Вот такой вот список на сегодня блюд в нашем ресторане. Первое, второе, третье. И компот, да. Итак, внимание, мы продолжаем. Тишина в студии. Какой приятный голос у режиссера очень. Спасибо.